Ноутбуки, іграшки та солодощі, а ще багато посмішок та радості. Представники міжнародних поліцейських асоціацій Румунії, Молдови та Австрії вручили подарунки 5 дітям, батьки яких загинули на війні. Дякуємо їм, що вони організували таку благодійну акцію. Метою її було, щоб дітки трошки посміхнулися. Ну і дякуємо за співпрацю Європейському Союзу, Румунії. Ми з початку повномасштабного вторгнення, вони нас підтримують і надають допомогу. Потішити дітей воїнів іграшками, смаколиками та канцелярським приладдям вдалося завдяки міжнародній співпраці. Разом з паном Мурешаном, заступником голови Міжнародної асоціації поліцейських Румунії, ми вирішили започаткувати проєкт, де зможемо надати допомогу дітям, батьки яких загинули на війні. Ми виділили кошти від австрійських партнерів та разом з паном Мурешаном знайшли родини, які потребують допомоги. Подарували їм те, що потрібно наразі для навчання та для цікавого проведення часу. Після цього на дитячих обличчях з'явилися посмішки та нотки радості. Дітям потрібне психологічне розвантаження. Наша ціль – це не тільки матеріальні подарунки, а й позитивні емоції. Ми бажаємо надати їм якнайбільшу допомогу, щоб ми могли організувати відпочинок для дітей чи відправити їх у родини до Європи, де ними будуть опікуватися. Щоб діти могли оговтатися від емоційного навантаження та втрат рідних людей. Діти – це наше щасливе майбутнє. Тільки через розв'язану російськими загарбниками страшну і кровопролитну війну щастя їм нині усміхається рідко. А доля рідко дарує подарунки. Тож міжнародні представники вирішили подарувати дітям віру у дива. Вчора ввечері під час обговорення проєкту з колегами ми дійшли до висновку, що всі наші зусилля направлятимемо на допомогу цим дітям. Конкретно, подібні зустрічі з подарунками для дітей будуть продовжуватися. Мами дітей кажуть, подарунки справжні від щирого серця. Дружини полеглих захисників щиро дякують за підтримку та кажуть, їм приємно, що про них та їхніх дітей не забувають. Для нас підтримка багатьох дуже цінна в теперішній час, бо наші діти позбавлені батьківського тепла, ласк. І дякуючи цим всім людям, які прийшли сьогодні, запросили нас, подарили дуже багато гарних подарунків. Нам дуже-дуже приємно, що є такі люди, які люблять наших дітей і піклуються про них, і не забувають. На жаль, такою ціною ціна є життя. Ноутбук, одяг. Сподобалось? Подарунок? Да. Наступний етап проєкту відбудеться вже у квітні. Також обговорюватимуть можливість проведення екскурсій та різних заходів для підтримки дітей.